Друзі, вітаю вас. Тут трошки шумить трансформаторна будка якась, тому я вдягнув ці наушники та мікрофон. Сподіваюсь, що мене чутно. Народ мені шле повідомлення різні. Так, інтернет тут вистачає. Дивіться, які красива там якась місцева Фудзіяма. Отак якось поставлю, щоб вам видно було. От. Дивіться, конгрес, який ми готуємо, це досить серйозна подія, і це може стати і справді історичною подією, яка поставить початок зовсім новому відліку часу історії України. Дивіться, але багато людей, вони трошки плутають з якимсь більшовицьким партійним з'їздом. Що таке більшовицький партійний з'їзд? Це коли ти там старався, трудився, да? Збирав якісь там ці колоски на комбайні там щось, да? І з начальством ти наругався, і оце тебе видвинули, і колектив тебе вирішив послати там на якийсь там 26-й з'їзд КПРС, наприклад, да? Ти такий ударник праці комуністичної, всі ці діла. От. Розумієте? І якщо ти такий ударник, то там за тебе вже все порішали, а ти повинен просто приїхати і там по Москві, да, там бутерброди з чорною ікрою давали їм. І оце потім приїдеш і свої враження розкажеш, а сам будеш там сидіти і нічого від тебе не залежить, просто голосуй, коли кажуть, да і все. Це дуже велика помилка тих, хто вважає, що саме так ви будете приймати участь у Конгресі. До участі в Конгресі вам треба підготуватися. Вам треба підготувати якийсь матеріал. Якщо ви не будете свідком або доповідачем, зрозуміло, що кожен їм бути не може, як мінімум у вас з собою повинен бути привезений, сформатований правильно матеріал, який можна буде подивитися або заслухати, або що ще. І цей матеріал не повинен бути просто от вони мене образили, от вони такі погані і все таке інше. Ні. Цей матеріал ви повинні людей, які вам допомагають навіть потрапити на цей конгрес матеріально, ви повинні вивчити, що сталося, історію тої події, що сталося, і яке відношення вона має саме до системної злочинності в Україні. Системна злочинність в Україні – це злочинні угруповання або організації. Зрозуміло, да? І, тобто, треба звертати увагу на те, якщо при цьому задіяно державний посадовець, і як саме він зловживав тією владою, яку він отримав від українського народу у вигляді того, що народ обирає, наприклад, очільників своїх, да? А ці очільники вже назначають цих людей. Система дуже стара, дуже погана, але, тим не менше, будь-який державний посадовець, починаючи з поліцейського, він має свою частинку влади саме тим, що ви передали йому свої повноваження, ви передали йому свою владу для того, щоб вони зробили умови, в яких краще розвиватися суспільству і окремо вам. Якщо це не відповідає дійсності, то тоді це дуже велика проблема, і з цим треба розбиратися. Далі, щодо грошей, проведення конгресу буде в Центральній Європі, в Центральній Європейській країні. В цій країні це буде країна НАТО, і в цій країні грошова валютна одиниця буде євро. Вам треба за 2 тижні ви дізнаєтесь, яке це місто, якої країни ви повинні спланувати свою подорож. І вам треба знайти, де і як ви будете розташовуватися. Обов'язково. Вам треба вже 23 травня ввечері вже прибути в це місто. Тому що 24 о 8 ранку вже почнеться церемонія відкриття Конгресу. І вам треба бути на місці.
Вам залишатися там треба буде з 23 по 24, з 24 по 25 і з 25 по 26. 26 буде закриття конгресу ввечері, і після цього, якщо у вас немає ніяких інших планів, ви можете будете подорожувати назад додому. Далі. Конгрес, я багато разів роз'яснював, для чого він повинен. З'являються деякі люди і починають розказувати одну і ту ж історію. І ну, це вже настільки набридло, що я навіть не знаю, як ці люди, як їм самим вже воно, ну просто самим не набридло. Да? Люди починають розказувати історію про те, ну дуже рідко такі люди з'являються, вони починають розказувати, Ташбаєв ніяк не заспокоїться. І все це, і починаються отакі закидони, розумієте? Бо то, що я запропонував, і то, що люди зрозуміли і підтримали, воно настільки, до речі, просте, що тут просто ну, придумувати нема чого. Да? Воно все просте і все досить зрозуміло. Коли люди дивляться мої відео, коли люди розуміють мої роз'яснення відносно того, що саме Конгресом ми спробуємо розірвати це зачароване кільце, в яке заручниками котрого стала українська нація, український народ. Да? Коли і Конституція є, і закони є, і правоохоронні органи є, да? А життя немає. От немає життя і все. Прийшли, забрали, справедливості немає, того немає, і панує безкарність справжніх злочинців. І я просто запропонував, як технологічно ми це кільце можемо розірвати, вийти з цієї зони і почати створювати справедливість. І тут дуже важко щось вже сказати проти цього, да? Бо хто буде казати щось проти покарання вбивць Майдану, наприклад. Да? Ніхто ж на себе таку відповідальність не візьме. І тоді вони вже не знають, що сказати. І вони починають закидувати такі сумніви. Там, от Ташбаєв, да він там нас ображає, да, за ним ніхто не піде. Потім, ну це все схоже на аферу. Ну скажіть, яким чином схоже на аферу те, що люди скидаються копійками, фактично копійками, для того, щоб зняти приміщення в якоїсь центральноєвропейської країні. От скажіть мені, на три дні. На три дні, щоб зняти приміщення. Ну там, ну як ти накрути цю аферу, а за приміщення заплатити треба. Це вам не те, що ми знімаємо приміщення у вашого кума, да? У вашого кума ми знімаємо приміщення. І ми оголошуємо, що там 5 мільйонів доларів за добу воно коштує, да? І з кумом дербанимо ці гроші. Ні. Це приміщення, яке, ну, воно офіційне, да? Це офіційна країна, це країна НАТО, це країна, де корупцію побороли. Я розумію, що ви, ці порохоботики і інші там всі ці нещасні козачки заслані, ви цього не розумієте. Ви не знаєте, що таке країна, де нема корупції, да? От. І будь-яка людина може піти провірити, скільки коштувало, да? Фінальна кошторис, да, щоб в цьому приміщенні три дні проводити, наприклад, цей конгрес. І зрозуміло, які на це підуть гроші. І люди ці гроші збирають. І я не просто хожу пастором, да, і всіх закликаю. Я також свої гроші даю. Я на сьогоднішній день на цю справу даю $250 на місяць. Щомісячно, розумієте? І все. І ми це робимо для себе самі. Ніхто це не фінансує. Ну, це смішно просто. Це просто смішно, коли починають розказувати. Ну, вже не розказують, бо, розумієте, я так все продумав добре, да? І так воно все получилося, що причепитися вже нема до чого. Абсолютно нема до чого причепитися. Вже не можна сказати, що це фінансує якийсь олігарх, бо ніяких олігархів і поблизько немає, по-перше. По-друге, саме цей конгрес і загрожує пануванню олігархів. Такий олігарх буде в це, якби, вкладати гроші. От. І якби олігархи спонсорували, то і гроші там збирати особливо не треба було б, і все таке інше. І всі ці витрати, вони досить прозорі і зрозуміли, і вони, якщо навіть на те пішло, вони не такі вже великі. За гроші, на які сняти, наприклад, це приміщення, ну, тут в Штатах, де ціни на машини досить дешеві, да, ну не купиш машину, щоб їй було менше, ніж 10 років. І це така не якась там BMW або Mercedes, це якась така дуже дешева марка повинна бути, і їй повинно бути, ну, не менше 10 років, скоріше за все, більше. Тобто казати про такі суми, що це
суми для того, щоб Ташбаєв ризикував своєю репутацією і заради цього там щось махлював. І це починається ці... вони починають розказувати про якісь ню, Васюки. Вони починають розказувати про якийсь там шахматний турнір цей, да? Ну, натякаючи на Остапа Бендера. І потім вони задають питання постійно, а що буде після Конгресу? Так от, шановні порохоботики і просто недалекі люди, які ну, скляними бусами ви дзвените, бігаєте навколо нас, навколо цієї події, я вам скажу тією же сентенцією з того ж художнього твору, який я дуже поважаю, дуже люблю. Після Конгресу я дам вам парабелум. Ну, це, до речі, не жарт. І ви покажете, на що ви здібні. Я дам вам парабелум і легальний вей, шлях, щоб його застосовувати. А ми вже подивимося, які ви борцуни проти корупції, проти олігархів і проти шахрайства. Бо коли ви починаєте розказувати про шахрайство, що зібрати гроші на Конгрес, щоб його провести, і повторюю, в нас ще нема грошей на каву. У нас ще нема грошей навіть, щоб замовити в цьому веню, де ми будемо в цьому конференц, да, спеціальному якби центрі, щоб, ну, в них в послугах є там сервіровка, наприклад, кави, да, якийсь там круасантів. От, і у нас на це грошей нема, щоб на 250 людей це замовити. Розумієте? От. Поки що збираємо. Так що, коли ви починаєте розказувати про якесь шахрайство, ну мені просто смішно, бо шахрайство – це коли ешелон їде цілий вуглю з окупованих тимчасово територій. І цей вугль, він потрапляє на ТЕЦ українську і виставляється держбюджету рахунок за ціною «Роттердам Плюс». І ви... придурки, які бігають і починають розказувати, який є шахрай. Ви, до речі, є лохами, тому що ви сплачуєте за цю схему, бо це є справжнє шахрайство. І там ми, це тільки один ешелон, а їх було дуже багато, і я підозрюю, що вони продовжують все одно якісь там діла. От. І ви за це сплачуєте, тому що ви живете в цій країні, і от це ви пишете на Конгрес, на Ташбаєва, на учасників Конгресу, пишете якусь, якийсь там бруд, а при цьому, як лохи, продовжуєте їх утримувати. І я цього вашого фетішу, чесно кажучи, не розумію. Бо Ташбаєва ви не утримуєте, ви утримуєте олігархів, да? Ви їх робите ще багатішими. І заплативши їм свою даню цю, да, раба, ви йдете і пишете щось на Ташбаєва, або там таких, як Ташбаєв, розумієте? Ну, що я можу сказати? Ну, це така у вас... Це якийсь садомазохізм, я навіть, ну, зрозуміти цього не можу. От. Що ще? Коли продають вам швидку допомогу на фронт, да? За 32 тисячі кожну машину, яка, ну, вартість її там 7 тисяч максимум. Богданчики такі є, да? Хто там? Ну, Порошенко начебто не має до цього відношення, але його близький друг і сусід по дачі на південному узбережжі Іспанії і шалений друг Цьомки-бомки, там вже 25 років, вони одне одного знають. Вони продають за ваш лохів кошт. Бо ви, коли йдете, купляєте якусь там, не знаю, ковбасу в магазині, ви сплачуєте податки, якщо ви цього не розумієте. Навіть якщо ви такий хитросракий і не платите нічого, ну, там, у вигляді податки, ви ніде не працюєте, тобто податки у вас не отримують, да? І не заповнюєте ніякі декларації. Все одно, щоб залити літр бензину, ви сплатили вже податок. Купили ковбасу, вже сплатили податок. Розуміло? Де б ви, що, чим би ви не користувалися, тільки ваші гроші виходять з вашого карману і кудись йдуть, навіть в приватний інший карман, той вже приватний карман вже не відкрутиться, йому вже треба сплачувати податок. Розуміло? І все у вас отак з ніг на голову. І це вас дуже-дуже якби чіпляє. І ви в серці знаєте, що ви не праві, ви в серці знаєте, що ви лохи. І оце хворобливе самолюбство тут включається. І треба піти і всіх облити лайном людей, які, як мінімум, намагаються хоча б всім закінчити. Бо ви на це не здатні, ви знаєте це за собою. Да? Всі прохоботи – це... Ну, як правило, там половина з них ще співала пісні Януковичу.
От. Ви ні на що не здатні. Ви тільки здатні з розгону там язичком комусь у сраку, хто там на посаді, да? І піти людину, яка, коли ви бачите, що людина беззахисна, то ви тоді біжите і обливаєте її брудом. Ну нічого, ми проведемо мобілізацію Української повстанської армії, і не тільки за кордоном, а також на території України. І ми почнемо діяти після Конгресу. І ми почнемо змінювати, я думаю, шкалу цінностей. І я думаю, що багато з вас прикусить язичка і заспокоїться, бо ви ще сикуни дуже великі. Ви завжди були з сикунами. І ви вситеся і позакриваєте свої рти, і нічого казати не будете, бо будете боятися, що за вами прийде таємна екзек'юта. Бо страх – це ваш нормальний стан. Ви завжди жили в страху цього раба, і ви тільки сміливі, коли п'ятеро на одного чи щось таке. Тоді ви сміливі. Або коли за вами там Порошенки, Авакови чи ще хтось. От. А коли вже треба відповідати за свої слова, у вас і вираз обличчя міняється, і слова, лірика дуже сильно міняється, і все. Вся ваша поведінка дуже сильно міняється. От. Так що я прошу людей готуватися дуже серйозно. По грошам. Що вам треба по грошам? Ну, я думаю, що $500 на цю подорож, на це все, повинно вистачити, я думаю, так, щоб навіть не напружуватися на чим. Але це досить серйозна якби сума. Це ми по сьогоднішньому курсу кажемо про 12,5 тисяч гривень. І зрозуміло, що таку суму дуже важко знайти. Значить, як ви можете заощадити? Ну, по-перше, я думаю, що будуть якісь там автобусні, залізничні сполучення. Ми шукаємо місце не просто так, тобто шукали, ми його вже знайшли, а щоб це було зручно, не якомога більше. Тобто ви можете зекономити на тому, що ви не їдете там на персональній автівці або не летите на літаку, наприклад. Да? Ви можете приїхати на є якісь автобуси і все таке інше. Але ви повинні бути готові до того, що коли зачухаються всі ці злочинці, які знають, да? Чиє м'ясо з'їли, да? І знають, що за ними йде сокира вже палача, і Конгрес – перший крок цього палача, але палач прийде, да? Вже ешафот хитається, да? Вони чують вже, як дошки скриплять, да? Під ногами, тяжола ця походка. Да? От. Вони почнуть придумувати різну маячню, наприклад, таку, як нема квітків на автобусі. Будьте готові до цього. Тобто, будь ласка, зарані всі делегати, місто, саме місто, да? Куди приїхати, ви будете знати за 2 тижні, кожному індивідуально. Якщо, дивіться, давайте домовимося про те, що якщо вам не прийшло в якому місці, в якій країні, а ви маєте реєстраційний номер делегата, і вам не прийшло повідомлення, в якій країні, в якому місці, значить, 11 травня вже починаєте писати на ту адресу електронної пошти, з якої ви отримали реєстраційний номер делегату. Тобто 11 травня ви вже повинні піднімати, скажімо так, тривогу, що ви не отримали. От. Ви отримуєте цю інформацію індивідуально. Дуже велика просьба цю інформацію не розповсюджувати, бо ви повинні турбуватися про свою власну безпеку та безпеку інших учасників Конгресу, а саме головне про те, щоб цю подію як можна важче зробити для ворогів української нації, щоб її саботувати. А ці вороги це є і московські, кремлівські люди, агенти і стратеги, і їх посіпаки в Україні, які сьогодні, на сьогоднішній день, мають владу. Не тільки риторика антимосковська, а вчинки і справи, як ви бачите, повністю корелюють з планами Кремля. Далі, що ще я можу сказати? Я думаю, що можна обійтися, ну, саме мінімальне, думаю, якщо 6 тисяч гривень, треба дивитися, де можна зупинитися. Хтось може там на мікроавтобусі може приїхати, хтось може якийсь там ще щось таке. Потім ми в цьому місці спробуємо підняти діаспору, ну, на це розраховувати дуже не треба. Може хтось до себе пустить когось.
Також навколо міста ми повинні знайти дешеві мотелі, де можна буде намагатися розмістити людей. Бо розміщення – це дуже велика проблема. І я вам зарані кажу, будь ласка, гуртуйтеся, гуртуйтеся у групи. Групами завжди легше, групами легше подорожувати і більш безпечніше. Групами краще розміщатися, коли у вас є для цього час, а 2 тижні часу – це достатньо часу, щоб навіть там позвонити, відправити якийсь імейл чи ще щось таке. Намагайтеся це робити групами. Далі. Велике у нас питання, яке багато людей, ну, по сьогодні ще не дуже розуміють, це питання єдиного народного кандидата в президенти України. Багато людей, я от просто по вас бачу, по багатьом, як ви не вірите в свої власні сили. Я от трошки шокований. Наскільки ви не вірите? Я звертаюся зараз до усіх. Свобода, Олег Тягнібок, їдьте на конгрес. Ви можете не виставляти. Якщо Олег хоче балотуватися в президента України, якщо він, наприклад, боїться, і це нормально, якщо він боїться того, що він не пройде під час виборів на конгресі, не пройде раунди виборів, да, і люди не оберуть його єдиним народним кандидатом, і це потім якось вплине, наприклад, на його вже, коли він піде вже як від свободи кандидатом, наприклад, я просто наприклад кажу, я не знаю пана Олега Тягнибока плани, я просто кажу це як приклад, то можна просто там бути присутнім і не подавати себе, ну, там, на всі кандидати, не приймати участь в цих дебатах, наприклад. Це вже справа ваша. Але треба їхати, треба приймати участь, треба вести делегацію. Якщо не можете, хто є лідером організації національно-патріотичної, не можете саме прибути, ви можете прислати свого лейтенанта. Лейтенантом на Заході називають, ну, найближчого помічника, як правило. Присилайте своїх помічників, присилайте своїх заступників, формуйте делегації. Повторюю, делегація не може складати більше, ніж 15 осіб. Для того, щоб не було загрози, якби, монополізації рішень Конгресу. Я думаю, що це абсолютно всім зрозуміло. Готуйте делегації, не очікуйте до останнього дня. Повторюю, це станеться в Центральній Європі. Правий сектор, державна ініціатива Яроша, Сі-14, Чорний комітет, хто там ще, Новий вогонь, Діма Різніченко. Я звертаюсь до усіх. Я знаю, що ви одне з одним вже всі пересварилися. Вже одне одного ви пообзивали ліваками, праваками, там, чим завгодно. Це все не має значення, тому що поки що ви сваритесь, ешелони з вуглем Роттердам Плюс продовжують збагачувати людей, які розвели цілу націю. Включно вас. Включно вас. І хто там в кабінетах влади вам посміхнувся, потиснув руку або щось пообіцяв, ну, не ведіться, ну, не будьте лохами. Ну, скільки можна бути лохами? Ну, давайте вже перестанемо бути лохами. Люди, які обрали корупцію, є ворогами української нації. Що тут не зрозуміло? Тут нема ніяких але, а може, а Путін нападе, Америка там гарантувала, гарантії не виконала, а те, а се. Забудьте про всіх, думайте про себе, про своїх дітей. І для цього треба для початку зачистити свій власний табір і навести порядок в своєму таборі, а потім ми вже будемо розбиратися і з Путіним, і з Вашингтоном, і всіми іншими, коли наш табір буде міцним і функційним. А коли це просто болото, ну, то можна багато розмовляти, кричати там і казати про те, що тільки треба почати виконувати Конституцію, все одразу налагодиться. Ні, друзі, любі друзі, не налагодиться. От. Що ще? Приїхати складно, я розумію, але треба гуртуватися. Треба гуртуватися. Вплоть до того, що йдете по селу, розказуєте про конгрес. Але проблема в тому, що ви, багато з вас просто каже, от буде конгрес, от треба поїхати. Ні, вам треба розказати, що це буде за конгрес. Що це не просто конференція якась, бо цих конференцій, цих конгресів, цих всього цього зборів, цих всіх руками махали, да, слиною бризкали, одне одному доказували. Це, ну, стільки вже цього було, що просто люди це вже не сприймають. Ні. Ви
ви повинні почати слів, що ми збираємося їхати на конгрес, який буде приймати рішення позбавляти монополії на насильство Міністерства внутрішніх справ та Генеральну прокуратуру України. От ви цю сентенцію, якщо скажете, люди одразу вже настоборчать вуха і почнуть вас далі слухати. Що це таке? Це щось не таке, щось нове, да? Після цього наступне, що ви кажете, як результат роботи цього конгресу, можливо, буде створено український Моссад, який по всьому світові, також в Україні, буде вишукувати злочинців і карати їх. Я даю вам гарантію 100%, що на цьому моменті люди вже зацікавлено почнуть вас слухати. І коли вони вас спитають, а кого ж вони збираються першими карати, ви можете спокійно їм щиро відповісти. Першими вони збираються карати вбивць Майдану, тому що ці вбивці 4 роки не покарані і ніхто їх карати не збирається. Росіяни їх карати не будуть, американцям це не треба, бо це не їхня проблема. А ті писиголовці, які прийшли до влади з тої ж самої когорти, вони круг руку око не виклює. Оце ви скажете, і повірте, люди, коли почують лише оці сентенції від вас, люди скажуть, знаєте що, багато чого було, багато в чому зневірилися, але це може бути шанс. Це може бути шанс. Також, коли ви скажете, що керівництво цієї операції буде знаходитися за кордоном, за межою досягнення цих уродів, які приватизували правоохоронні органи, СБУ, прокуратуру, МВС, все приватизували і що хочуть, то вчиняють, а за кордоном в них же ручки трошки коротенькі будуть, та зубки не такі гостренькі, тоді люди почнуть до вас прислухатися, і люди, я впевнений в тому, що знайдуть, хтось 200 гривень, хтось 300 гривень, люди знайдуть, зберуть для вас гроші, щоб ви приїхали. І ви вже будете їхати не просто як незалежний делегат, а ви будете собою представляти територіальну одиницю. Нехай це буде навіть тільки село якесь чи щось таке. Це дуже важливо. Ми це повинні продемонструвати світу, що це не секта Ташбаєва, да? Ташбаєв якусь придумав нову релігію, да? І набрав там прихильники, оце вони з'їхались і щось собі там напридумували. Ні, ви повинні продемонструвати всьому світу, що ви собою представляєте Україну, як територіально, так і політично. Розуміло? Ну, гендерно це зрозуміло, тут мови нема, бо в нас будуть, скажімо так, обидві статі, за це я майже за все хвилююсь. Зрозуміло. Але територіально та політично повинна бути представлена вся Україна. Обов'язково. Єдине, за виключенням, як я сказав, це хто, ми знаємо поведінкою свою, або політичним курсом, або діями, вчинками, співчуває російському цьому миру, російської агресії, питанням сепаратизму, тобто роздрібнення державної територіальної цілісності України, і людей, які були задіяні в корупції, або є помічниками там головних корупціонерів, або політичними партіями, які є джерелом корупції. Зрозуміло, да? Тобто від БПП, від Народного фронту ми нікого не очікуємо. Хоча, якщо хтось подасть там заявку, наприклад, можуть бути якісь виключення, бо в кожній з цих партій на сотню набереться одна-дві більш-менш порядні людини. От. Дуже хочеться на цьому конгресі побачити і Миколу Коханівського, і провід правого сектору представників, і Свободу, СІ-14, всі інші організації, які я називав, Національний корпус, Національні дружини, Донбас обов'язково, рух за визволення політв'язнів, людей з штабу блокади торгівлі на крові, всіх адекватних депутатів, які сьогодні є в Верховній Раді, їх є небагато, вони є і в Самопомочі, і в Батьківщині, і позафракційні, але депутати не зможуть голосувати, вони можуть бути лише гостями Конгресу, а також свідками. Нас дуже цікавлять свідчення, і це обов'язково треба зробити, про діяльність, функційну діяльність
Верховної Ради, яка є постмайданівською. Нам треба докази того, що ця Верховна Рада є всього-навсього корупційним державним органом, цілою гілкою влади, бо це ж не просто так. Ми повинні заявити про те, що ми створюємо альтернативний законодавчий орган, а законодавчим єдиним органом в країні може бути в демократичній країні, в парламентській республіці може бути виключно законодавче зібрання. Сьогодні офіційне законодавче зібрання України називається Верховна Рада. Якщо у нас ми розглядаємо докази і покажемо на весь світ, що ця Верховна Рада є не функційною, не є демократичним органом, а це є лише якась арена, якийсь домовлень олігархів між собою, да, і за допомогою кишенькових партій, які мають абсолютно більшість цієї Верховної Раді, вони порушують закон, порушують регламент, що є законом і практично додатком до Конституції України, порушують Конституцію України, порушують Кримінальний кодекс, порушують інші процесуальні кодекси, то у нас тоді є фундація для того, щоб заявити, що ми створюємо паралельний corruption free, тобто чистий від корупції, законодавчий орган, нове законодавче зібрання, яким повинен стати український, національний український конгрес. Цього разу він буде перший, це будуть установчі збори. Через рік, а може скоріше, буде другий, потім третій, четвертий. Якщо все піде правильно, якщо люди будуть долучатися, якщо цей процес запуститься, і коли люди побачать, що ера безкарності цих злочинців закінчується, я впевнений в тому, що буде знову відроджений цей дух Майдану, цей дух свободи, цей дух справжньої надії на краще. Я в цьому впевнений. Але люди повинні побачити дію, люди повинні побачити результати цієї дії, тоді люди повірять словам, люди більше не вірять, і за це їх звинувачувати навіть не можна. Бо забагато слів, мало дії. І це приводить завжди до цього результату. І цим результатом олігархи, які правлять ресурсами і багатствами України, дуже сильно задоволені. Будь ласка, хтось там створив сторінку, треба її знайти, розповсюджити, створювати сторінки обговорення, кого запросити на конгрес у вигляді там гостів, кого з депутатів діючої ради запросити на конгрес в якості гостей, свідків, які можуть свідчити про те, як в цій Раді народ України не може провести закони, які народ України бажає, щоб вони були, за якими народ України бажає жити, розвиватися як суспільство. Нам це обов'язково треба. Далі. Повторюю, двері Конгресу відкриті для усіх. На сьогоднішній день в нас вже набрано половину складу Конгресу. Ще ціла половина Конгресу, але не забувайте, що вже залишилося приблизно 6 тижнів до початку роботи Конгресу. І люди підуть, я знаю, тому я рекомендую всім не очікувати останніх днів і не озиратися навколо. От «Свобода» піде, тоді і ми підемо, да? Або там «Правий сектор» піде, ну тоді і ми підключимося. Не треба цього очікувати. Далі, я також звертаюсь до членів націоналістичних і патріотичних організацій України. Навіть якщо ви знаходитесь в організації, вам ніхто не має права заборонити, бо це не може бути участь у першому національному українському конгресі, не може бути супротив програми будь-якої націонал-патріотичної партії. Не може це бути. Бо покарання вбивць Майдану, покажіть мені партію, яка називає себе націоналістами, і вони проти цього. Щоб ви, наприклад, приймали участь у конгресі, який займається цією справою не на словах, а на ділі. Зрозуміло, да? І також про те, щоб оголосити МВС, наприклад, злочинну організацію, на базі того, що вона була злочинна організація при Януковичу і після Януковича, у нас є докази того, що змін цих, на які сподівався Майдан, на які сподівався український народ, українська нація, їх не відбулося. От. Тому ви всі маєте право приймати участь у Конгресі. При цьому
Якщо ваш партійний устав, партійна дисципліна так каже, ви можете при цьому приймати участь тоді як незалежний делегат і казати, що так, я є членом, наприклад, партії «Свобода», але я не представляю на Конгресі партію «Свобода», я приїхав як незалежний делегат. Це абсолютно нормально, бо як громадянин України ви маєте право і як людина, яка не задіяна з корупцією, сепаратизмом або антиукраїнською, тобто російською діяльністю, ви маєте право приймати участь в цьому конгресі. Тому, будь ласка, не треба соромитися і не треба очікувати останнього дня. Потім всім захочеться їхати, а місць вже не буде. Повторюю, конгрес ми можемо, такі ми багаті, да, олігархічних бананів у нас нема, ми можемо лише зібрати разом 250 людей. 250 людей, може плюс 10 операторів приблизно. Все. Більше ми зібрати не можемо. Тому поки що розплановано 100 незалежних делегатів, 100 делегатів у вигляді делегацій від різних організацій та політичних об'єднань, 35-40 запрошених гостей і 10-15 журналістів буде з різних каналів. І не кожен канал, акредитація буде обов'язковою. І я вже можу наперед сказати, що багатьох каналів ми навіть не будемо запрошувати, але деякі навіть телевізійні канали, такі, наприклад, як 24 канал, 112 Україна ми запросимо, незважаючи на те, що ми знаємо, що власником каналу, власність каналу в олігархічних руках, але ми знаємо, що там багато журналістів, які намагаються спротиву цієї цензурі, чи як це назвати, чи цим вказівкам, вони намагаються цьому вчиняти спротив. Ми ще думаємо про News One. Ми думаємо, тому що News One показує саме те, що треба поки що по блоку показати. Да? І поки там Саакашвілі кошмарить Порошенка, то News One буде це показувати. А от коли йде мова про взагалі, щоб звільнитися, що про західних олігархів, що про московських олігархів, давайте так будемо називати речі своїми іменами, то ми не впевнені, як буде редагуватися матеріал, який буде подаватися News One. Але ми думаємо над тим, щоб запрошувати News One також. Громадське обов'язково, Рома Скрипін обов'язково, незалежні журналісти, блогери, будь ласка, але якщо ви як преса або як журналіст хочете попасти на конгрес, тому що Мирослава Олешко ми не очікуємо там і не запрошуємо, та деяких інших, вам треба подати заявку як журналіст. Пошта електронна є на моїй сторінці, пошта електронна є на сторінці конгресу. І це, будь ласка, зробіть це вчасно. Вас теж попередять завчасно, де все буде відбуватися, щоб ви могли приготуватися, якщо ви їдете там групою, там 2-3 людини з оператором, щоб ви могли подбати, де ви будете ночувати і розміщатися. Місто буде дуже історичне, дуже цікаве, буде чим зайнятися, якщо у вас буде трошки більше часу. І я думаю, що це буде цікава і корисна подорож. Також людям, які думають про те, щоб стрім робити з міста події, будь ласка, також ви про це повинні повідомити, написати, отримати на це реєстрацію і продумати технічно, як ви це будете робити. Вам буде дозволятися вільно пересуватися по приміщенню, да, там стрімити і всі ці діла. Тобто, як незалежні журналісти, ви теж можете в цьому приймати участь, і я пропоную всім не чекати до останнього дня, а потім бігати і шукати, куди батарейки подів, де шнура якогось не вистачає, чи ще чогось. Що ще я хочу сказати відносно підготовки до конгресу? Будь ласка, розповсюдили люди, хто співчуває конгресу, розповсюдили формуляри, які можна заповнювати відносно того, що з вами сталося. Якщо ви знаходитесь в в'язниці, якщо вас щось там віджали,
рейдерським захопленням чи ще щось, ви можете робити ці скарги. Формуляр, повторюю, не обов'язковий. Ви можете його прочитати, але ви повинні зрозуміти просто, що ви повинні писати. Поменше води, побільше конкретики. Вся конкретика нас не цікавлять побутові злочини. Ну, я вибачаюсь, Конгрес не може займатися побутовими злочинами. Тобто, якщо хтось з вас одне одного віджимає, потім переоджимає, потім знову отжимає, це нас не цікавить. Нас цікавить тільки діяльність державних органів або їх участь у тому, що вас позбавлено майна, яке по закону є ваше, да? Або коли вони кришують титушню якусь, да? Або коли вони відмовляють вам в тому, щоб прийняти заяву, або коли вони саботують процес розглядання заяви про кримінальний злочин і взагалі все це, або коли вони залякують, або ще щось, зрозуміло, да? Оце нас все цікавить, саме це буде розглядатися на Конгресі. Повторюю, на Конгресі наші головні задачі, давайте я підсумую і повторюю зараз для усіх. Наші головні задачі – це перше – спробувати об'єднати патріотичні сили, які дуже не хочуть об'єднуватися, да? Але заради цілі того, щоб розірвати це замкнуте юридичне тільце, яке вони заковали ще й українського народу, я думаю, що треба поступитися власним его трошки, да? І об'єднатися. Це об'єднання ми можемо також привести до вибору в результаті Конгресу єдиного народного кандидата в президенти України, навколо котрого ми всі об'єднуємося, і у нас є рік для того, щоб буквально навіть засилати агітаторів по селам, по районам, по містам, в колективи, і щоб люди повністю починати агіткампанію, і щоб спробувати розірвати цей сценарій, цей кіносценарій, цей безкінечний бразильський серіал, який вони постійно нам показують у вигляді цих виборів, коли вони постійно ставленики олігархату постійно крутяться біля влади і приходять до влади, і одне з одним конкурують. І це для західних спостерігачів виглядає начебто демократія, але ми то знаємо краще, що там, якщо не олігарх, то посібник олігарха, або колишній помічник олігарха, або ще хтось, з ким олігархи приходять, садяться в коло, домовляються, і наступні 5 років дербаниться знову країна. І ваше життя із-за цього не краще. Щоб це коло розірвати, нам треба висунути свого кандидата. Єдиного, нам треба всі свої фінансові і моральні зусилля за рік навколо цієї людини зібрати разом, підняти, розбудити націю і, незважаючи навіть на ЦВК, на Охендровського, на всіх інших саботажників, да, і ворогів, ми можемо обрати свого президента, а свій президент заведе свою команду, а плюс, якщо буде працювати Конгрес та буде працювати закордонні частини УПА в підрозділі, котрого буде таємна екзек'юта, то тиском знизу та зверху ми можемо дуже багато чого зробити. І тоді, коли ви вже підете на мирний протест, ви вже будете знати, що вони його боятися будуть набагато більше, бо вони вже будуть боятися когось, комусь розбити голову, тому що, ну, потім цього поліцейського десь в лісі можуть знайти після цього, зрозуміло? Вже ніякий поліцейський цього робити не захоче. Вже всі ці командири будуть боятися давати такі накази, бо коли вони побачать, що там один начальник райвідділку, другий начальник райвідділку, щось з ними сталося таке незрозуміле, трапилося, да? От. А ще зверху наш президент і наша команда. Я думаю, що тоді ці зміни в країні можна досить швидко і ефективно зробити. І наша задача – відсторонити від важелів влади людей, які ними зловживають. Все, що ми повинні зробити. І тоді ми відкриємо дорогу для молодих талантів, знімемо оподаткування, зробимо краще життя тих же правоохоронців, озброїмо населення України, щоб вони могли захищати своє майно, змінимо закони, де буде все чітко прописано, і ніхто, ні поліцейський не буде переступати свою межу, ні громадянин не буде переступати свою межу прав або обов'язків. Всім буде все чітко, дуже зрозуміло, абсолютно не заплутано. Чиститься суди, чиститься прокуратура, все чиститься повністю. І люди, які були частиною цієї системи, вони отримують вовчий білет до кінця життя. Вони ніколи не можуть бути в державних органах, але їм буде зелене світло в приватному секторі. Будь ласка, створюйте робочі місця, платіть податки, розвивайте економіку. І так робилося в Німеччині, і так буде в Україні. Але для цього нам треба починати з перших кроків. Один з перших кроків є цим Конгресом.
Тобто задача в нас – єдиний народний кандидат в президенти України. І я сподіваюся, що люди проснуться, лідери організації зрозуміють цю ідею і підтримують її. І також ми повинні вже починати йти в наступ встановлення справедливості. Справедливості немає, бо приватизовані юридичні та силові структури України. Тому нам обов'язково треба визначитися, чи оголошуємо ми Міністерство внутрішніх справ злочинну організацію з усіми з цього наслідками, чи оголошуємо ми ГПУ злочинну організацію, чи оголошуємо ми, що Верховна Рада є лише ляльковим театром, де сидять ляльки, і ляльководами є олігархи. І ця Верховна Рада нічого не робить. І ми це починаємо робити самі, ми починаємо брати цю владу, ці владні повноваження в свої руки, не чекаючи ніяких майданів, ніяких революцій, користуючись тактикою точечних ударів, де каратися будуть справжні кримінальні злочинці. І тоді ніхто у світі, і навіть в українському суспільстві, нічого не зможе сказати. Тому що досить вмирати за Україну, треба вбивати за Україну. І карати за Україну, і за Майдан, і за злидні, і за гори тих, хто в цьому повинен, а не розв'язувати якісь війни, де, до речі, навіть порядні люди можуть одне одного стріляти і вбивати, а злочинці при цьому ховатися можуть за їх спини, і їм за це нічого не буде. Ні, давайте, щоб справедливість була справжньою, вона повинна бути точковою. І точкова справедливість ніколи не розхитає ніякого човна, ніколи ніякі не прийдуть путіни, і ніколи не буде ніякої загрози державності України, всі ці страшилки, якими всіх завжди лякали. Я вважаю, що це ідеальний сценарій для того, щоб не було соромно перед своїми дітьми, коли вже будемо старенькими, щоб ми могли розказувати історію нашої боротьби, а не передавати нашу боротьбу далі їм, щоб вони боролися далі. Дякую за увагу. Розповсюджуйте інформацію, розмовляйте з людьми. Просто розмовляйте з людьми, обговорюйте ці ідеї. Перестаньте розмовляти і обговорювати інших людей. Перестаньте казати, які вони погані, які вони запроданці, які вони такі. Ні. Починайте ставати великими людьми. Обговорюйте ідеї. І якщо ми цю ідею піднімемо достатньо високо, якщо ми прапор цієї ідеї піднімемо достатньо високо, ми підемо дуже далеко з цим. І ми прийдемо до цієї точки, коли ми відчуємо, що ми змінили нарешті те, що давним-давно повинно було змінено, але ніхто цим не займався правильно, або сконцентровано, або згуртовано. Дякую за увагу. Я повинен продовжувати працювати, заробляти гроші на той же самий конгрес. І вам приємного вечора. І, будь ласка, давайте будемо бути розумними і підтримувати цю ідею. Дякую.